Румунії, Білорусії, Молдови, з Івано-Франківщини, Хмельниччини, Чернігівщини та міста Харкова. Фестиваль «Маланок» виступає інструментом об'єднання всіх різновидів традицій маланкування та є локацією, де колективи мають можливість продемонструвати свої вміння, знання, а також перейняти досвід, ознайомитись з особливостями багатогранності маланкування. Фестиваль «Маланок» – це багатогранна подія, яка об'єднує людей різного віку. Для нас же стало звичним те, що на цій сцені пліч-опліч виступають дітки віком від 3 років та люди похилого віку, яким вже майнуло за 70. Дорогі друзі, за кілька хвилин з площі філармонії, вулицями та майданами міста розпочнеться святкова фестивальна хода перебуттів 7-го фольклорно-етнографічного фестивалю «Маланок» у Чернівцях «Маланка Фест». А ми нагадуємо нашим поважним друзям, що журі будуть самі глядачі, які мають змогу проголосувати на сайті malankafest.com.ua. Тож оцінюйте майстерність колективів і активно долучайтеся до голосування. Наголошуємо, що проголосувати можна на сайті malankafest.com.ua. Отож, бажаємо учасникам фестивалю перемог. Настав час оголосити про початок фестивальної ходи маланкарів та гуртів Переберії. Запрошуємо всіх на свято! Вітайте учасників 7-го фестивалю «Маланок». Колектив комунальної бюджетної установи «Будинок культури мікрорайону Роша, місто Чернівці», керівник Анастасія Венців. Гурт «Скубіду», село Чагор Глибоцького району, керівник Богдан Флюндра. Плем'я «Чагор», село Чагор Глибоцького району, керівник Дмитро Косташ. Колектив «Боги Олімпу», село Чагор Глибоцького району, керівник Микола Придій. Чагорська «Маланка», керівник Віталій Габор, директор будинку культури. Колектив «Операція І», село Чагор Глибоцького району, керівник Олександр Булезюк. «Маланка» села Станівці Глибоцького району, керівник Мірча Постепка. «Скубіду» і його команда, село Горбово Герцаївського району, керівник Сергій Сандулакій. «Маланка» села Горбово Герцаївського району, керівник Ілля Матей. «Кінг-Конг», село Горбово Герцаївського району, керівник Крістіан Балагуа. Колектив «Куликівські коники», керівник Георгій Гологан. Гурт «Клоуни», місто Вашківці, керівник Михайло Григорець. Гурт «Отамани», місто Вашківці, керівник Дмитро Галета. Гурт «Вашківецька Переберія», керівник Василь Попович. Гурт «Вашківецькі дідусі», керівник Іван Паранчак. Гурт «Цирк Кураж», місто Вашківці, керівник Віталій Антимюк. Гурт «Гірські красуні», місто Вашківці, керівник Юлія Люти. Гурт «Опришки», місто Вашківці, керівник Василь Танасійчук, директор будинку дитячої та юнацької творчості. Колектив «Старі газди», місто Вашківці, керівник Микола Романюк. Гурт «Гуцули» на Буковині, місто Вашківці, керівник Микола Мельничук. Гурт «Вашківецькі снігурки», місто Вашківці, керівник Юрій Перч. Гурт «Козацька чайка», місто Вашківці, керівник Іван Сірецький. Колектив «Чародії», місто Вашківці, керівник Юрій Стринатко. Гурт «Вашківецькі газди», місто Вашківці, керівник Орес Сірецький. Гурт «Вашківецьке весілля», місто Вашківці, керівник Володимир Лучак. Колектив «Зе Ібіца», село Слобода Банилів Вижницького району, керівник Михайло Василик. Аматорський фольклорний колектив «Берда», села Горішні Шерівці Заставнівського району, керівники Олександр Басков та Богдан Дроник. Колектив «Наша Маланка Понаддністрянка», село Шубранець Заставнівського району, керівник Наталія Величко, директор. Суховерхівська «Маланка», село Суховерхів Кіцманського району, керівник Марія Момотюк. Колектив «Мультфільм Козаки», село Брусниця Кіцманського району, керівник Микола Шемчук.
Гурт «Не всі дома», село Брусниця Кіцманського району, керівник Віталій Костенюк. Колектив «Хата Гуцула», село Чортори Кіцманського району, керівник Віталій Деркач. Гурт «Циганське шатро», село Чортория, Кіцманського району, керівник Михайло Савюк. Колектив «Клоуни», село Глиницень, Кіцманського району, керівник Іван Кошурба. Гурт «Зеленівські бабийошки», село Зеленів, Кіцманського району, керівник Василина Прицька. Колектив «Веселі клоуни», село Зеленів, Кіцманського району, керівник Василь Понич. Колектив «Фараони», село Зеленів, Кіцманського району, керівник Василина Прицька. Колектив «Каламбур», село Драченці, Кіцманського району, керівник Михайло Аврам. Колектив «Козаки», село Драченці, Кіцманського району, керівник Василь Савчук. Глиницька «Маланка», село Глиниця, Кіцманського району, керівник Юрій Аврам. Річний театр «Акалина Неверба», місто Сухарик та Марко Чорний. Маланковий гурт «Мошанецька Маланка», село Мошанець Кельменецького району, керівник Леся Боднар, директор будинку культури. Зразковий фольклорний селище міського типу Антоніни Красилівського району Хмельницької області, керівник Тетяна Підберезна. Фольклорно-етнографічний гурт «Маланка», село Белилуя Івано-Франківської області, керівник Михайло Герлів. Тріо «Дивограй», Чернігівська область, керівник відділом Чернігівського обласного палацу дітей та юнацтва. Колектив «Чіпріан Порумбеску», місто Сучава, Румунія, керівник Філіп Сорін. Колектив «П'ятра Шоймолуй», місто Кимполунг, Молдовинєск, Сучавський повіт, Румунія, керівник Вірджіл Маковей. Фольклорний ансамбль «Гура із Воролой», комуна Ватра, Молдовіцей, Румунія, керівники Іларія і Троян Пушке. Колектив «Лайул Пожораті», Румунія, керівник Георгій Страждел. Гурт «Кришталики», Білорусь, керівник Світлана Домброва. Гурт «Слобожаночка», місто Харків, керівник Марина Ляшенко. Дорогі друзі, організатори висловлюють подяку за допомогу в організації та проведенні фестивалю «Водограй», Чернівці «Житлобуд», компанії «Дірект Авто», сім'ї ресторанів «Гойра Груп», приватному підприємству «Техно Ойл», а також клініці пластичної хірургії «Пласт Арт», компанії «Мультимедіа», музичному центру «Бази Смет», компанії «Вілла Крим». «Вілла Крим» – це натуральні українські вина незмінно високої європейської якості. І особлива подяка від організаторів, волонтерам фестивалю «Маланок», студентам, які допомагають колективам. Thank you.